Привіт, кітики. Це Прага, столиця Чеської Республіки. Підожди, сьогодні ж ми їдемо в Ліберець, а про Прагу якось іншим разом. Приїхали ми в місто Ліберець. Славне місто Ліберець. Славне? Славне. Не знаю, що славне, але симпатичне. Ми на головній площі зараз ранок, людей немає. Можливо, їх тут і взагалі немає. Нікого немає майже. Дуже мало людей. Зараз знайдемо, де кави попити. І подивилися трошки центральну площу. Ліберець – невеличке містечко, яке знаходиться в 100 кілометрах від Праги, в якому проживає близько 100 тисяч людей. П'яте місто по кількості населення в Чеській Республіці. До 1918 року місто входило до Австро-Угорської імперії і мало назву Рейхенберг. Рейхенберг. Так. Тому в місцевій архітектурі так явно прослідковується німецький вплив. В центрі на головній площі знаходиться ратуша, або чеською радніце, яка виконана у стилі неоренесансу. Вона і є головним символом міста. Її можна побачити на всіх листівках, пов'язаних із містом Ліберець. Сама будівля була побудована на початку 19 століття, і її прототипом являється ратуша у Відні. Знайшли ми кафе, в якому зараз будемо брати каву. Тут від центру недалечко знаходиться таке крос-кафе. Зараз зайдемо і візьмемо кави. І в цій же будівлі знаходиться торговий центр Ліберець Плаза, де ви можете знайти парковку на 2 години та безкоштовний туалет. На випадок, якщо ви ненадовго завітали в місто. Другою будівлею у стилі неоренесансу є оперний театр, а навпроти нього стоїть старовинна метеостанція, завдяки якій жителі могли дізнаватись погоду. Ми приїхали в неділю та ще й під час карантину, тому вулиці були порожні і людей майже не було. Також недалеко від центру є такий прикольний нічка-парк. І тут так тихо, і грають пташечки на деревах. Ну що, більшість парковок тут з понеділка по п'ятницю і в суботу половину дня з 8 до 13 платні, а в неділю безкоштовні і в другій половині дня суботи. Тому якщо хочете десь запаркуватися, то можете планувати свій маршрут відповідно. Приїхали ми на ще одне визначне місце, яке знаходиться біля Ліберця, на горі. Яка висота, ми зараз подивимося і скажемо вам, он те місце. Називається Єштет. Паркінг тут коштує 100 крон, зараз де ми знаходимося. І було написано, що ще 600 метрів підніматися вгору туди. На вершині гори Єштет розташована футуристична телевізійна башня. Як і інші телебашні світу, вона пропонує туристам невеличкий готель, ресторан з панорамними вікнами і найвищий в місті виглядковий майданчик. Ну, якщо ви вдруг приїхали на машині і хочете також подивитися гарний вид, то не обов'язково підніматися аж сюди на машині. Можна під'їхати у підніжжя, там буде парковка знизу і буде канатна дорога, яка привезе вас сюди нагору. Цін ми не знаємо, тому що все ще зачинено. Ще один спосіб піднятися нагору – це пішки. Існують декілька стежок з різних сторін. І ми зустріли багато людей, які користувалися саме цим типом підйому. Башня знаходиться на висоті 1012 метрів і має власну висоту 100 метрів. Встань в кадр, дивимося, як воно виглядає. Не влазить все. В цій халабуді є готель, тому якщо ви захочете в ньому зупинитися і полюбуватися цим видом трошки більше часу, ніж як турист приїхати на пару годин, то можете на машині підніматися прямо сюди нагору, тому що тут парковка є для людей, які відвідують цей готель. Ну а машина наша десь там.
МЕК – випускники Інституту телекомунікаційних систем. Знаємо, що ходити під прямим ураженням радіорелейної антени небезпечно, тому ми обходимо їх стороною. Якщо ви втомились, піднімаючись нагору, то тут є можливість взяти в оренду велосипед, щоб спуститись з вітриком і здати його на парковці. На цьому ми поїхали додому. А вам дякуємо, що додивились це відео до кінця. Далі цікавіше.